Зроблено багато, але ще чимало попереду. Так депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода» оцінюють власну роботу за рік на Рівненщині. Очільник «Свободи» Олег Тягнибок зазначив, що задоволений роботою рівненських націоналістів. В нас тут якби є, скажімо, такий цілий ланцюжок. Це народний депутат Осуховський, який активно працює в парламенті і курує безпосередньо Рівненською областю і є безпосередньо депутатом від міста. Ну і непогана фракція в обласній раді, активна фракція. Маємо заступника голови обласної ради Олексія Бучинського. Ну і сьогодні мені, як голові об'єднання, було цікаво почути інформацію з районів. Народний депутат Свободівець Олег Осуховський зазначає, що за рік роботи від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» успішно подали 150 законопроєктів постанов. Завдяки 5 депутатам свободівцям пройшло дуже багато і економічних, і соціальних, і національних законопроєктів. Зокрема, такі законопроєкти, які стосувалися декомунізації. Осуховський переконує, що найголовнішим рушієм їхньої депутатської роботи є саме народ. А в Рівненській області працює 5 громадських приймалень. Мене і народного депутата України, зокрема, в місті Рівному запрошуємо рівнян з проблемами, які є, вони є ті проблеми різного гатунку. І, відповідно, ми будемо допомагати вирішувати. Голова Рівненської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексій Бучинський наголосив, що на сьогодні розпочали боротьбу із припиненням засмічення Рівненщини львівським сміттям. Ми розпочали реальну дієву боротьбу з незаконним вивезенням львівського сміття на територію Рівненської області, бо це є дуже велика проблема не тільки для Рівненщини, а для всієї України. Депутат Свободівець Рівненської обласної ради Олександр Савчук тішиться, що тут, на місцях, вони впевнено йдуть до поставленої мети. Завдяки свободівцям, депутатам обласної ради вдалося підняти планку для кожного депутата з 500 гривень на матеріальну допомогу до 10 тисяч на матеріальну допомогу. Причому зроблено це було досить так швидко, ніхто нічого не очікував, прийняли. Під час звіту Олег Тягнибок нагородив пам'ятною статуеткою з нагоди 25-ї річниці Всеукраїнського об'єднання «Свобода» присутню на заході Анну Адамчук, сестру та опікуна доньки Героя Небесної Сотні, свободівця Георгія Рутюняна. Тож, дозвольте вам для всієї родини в ім'я Георгія Рутюняна вручити ту статуетку, нехай вона десь на якомусь видному місці буде в хаті і буде нагадувати про його великий подвиг. Ну, а ми вам безмежно вдячні, що ви опікуєтеся донечкою нашого героя, виростіть її на славу Україні і в пам'ять батька. Марина Гречка, Аліна Примак, Дмитро Спіченко. У ритмі подій.